Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. СБУ викрила агентурну мережу країни-агресора, до якої входив нардеп Андрій Деркач. За даними слідства, він курував створення низки приватних охоронних фірм у різних областях, щоб використати їх для швидкого захоплення України. Інформація про Деркача виглядає правдивою, але хотілося б, щоб СБУ копала глибше і краще, пише Юрій Васильченко, політичний оглядач. У Службі безпеки України повідомили, що оперативна розробка мережі велася давно, але остаточно її нейтралізували на початку війни, затримавши колишнього помічника нардепа Ігоря Колєснікова. Він був зв'язківцем і фінансовим кур'єром між спецслужбами РФ і Деркачем. Колєсніков повідомив, що його шефа завербували у 2016 році, з ним особисто працювало вище керівництво ГРУ Росії, начальник управління Ігор Костюко і його перший заступник Володимир Алєксєєв. На реалізацію своїх планів росіяни виділяли по 3-4 мільйони доларів. Раз на кілька місяців діяти зрадники мали так, що коли буде зрозуміло, що ті або інші міста під натиском окупантів здаються, запроданці мали забезпечувати проходження техніки, сідати на броню з російськими прапорами і забезпечувати мирний вхід у міста. А у Києві ГРУ РФ планували захопити силами спецназу урядовий квартал, зібрати у Верховній Раді віче, яке б проголосувало за створення нового уряду. Очевидно, оприлюднена інформація базується на свідченнях цього Колєснікова, і не довіряти їй підстав немає. Тим більше тут варто згадати квітневу заяву секретаря РНБО Олексія Данілова, що Путін хотів посадити у Києві уряд колаборантів із людей, які мають великі зірки на своїх погонах. Тоді чомусь подумали про військових, але при погонах у нас і співробітники СБУ. А покійний батько Андрія Деркача Леонід Деркач за президентства Леоніда Кучми очолював українську спецслужбу. І не можна виключати, що у викритій мережі могли бути колишні СБУшники, які співпрацювали з росіянами у попередні роки. Один із таких – гауляйтер Херсон Олександр Кобець. Втім, про перевертнів серед експівробітників контори лише припущення. Деякі моменти в інформації, оприлюдненій СБУ, виглядають дивно, а деякі потребують доповнень. Спочатку про дивне. Андрій Деркач завжди був відомий про російською позицією, з огляду на це сумнівним здається рік вербовки. Ще один момент, коли йдеться про мережу, то це десятки чи навіть сотні задіяних осіб. Якщо вони були знешкоджені, то скількох арештували чи ліквідували. До речі, це зауваження стосується і бойовиків Іллі Киви. Він утік до Росії, де зараз його поплічники з патріотів за життя. Тепер про те, чого цій історії не вистачає. Андрій Деркач неодноразово обирався народним депутатом по мажоритарному окрузі на Сумщині, тобто там мають діяти підконтрольні йому структури. І мають лишатися люди, які забезпечували діяльність цих структур. Простіше кажучи, помічники чи штабні працівники, які працювали з виборцями. І це не один десяток осіб. Не може так бути, що нардепа підозрюють у державній зраді, а пов'язані з ним люди білі й пухнасті. Тож питання, коли у цій справі будуть затримання всіх, хто роками сприяв Деркачу і на Сумщині, і у високих коридорах влади в столиці, і в церкві. Добре відомо, що Деркач поряд із Вадимом Новінським був серед головних лобістів УПЦ МП в Україні, адже, судячи з даних СБУ, маємо саме те угрупування, на яке Кремль покладав найбільше сподівань, аби комуни доручають захоплювати міста і тим більше урядовий квартал. До речі, маленька ремарка, якщо росіяни збиралися в описаний спосіб звідчі захоплювати владу у Києві, то вони або клінічні ідіоти, або їхня агентурна мережа в Україні навмисно дезінформувала господарів, створюючи ілюзію можливості легкого державного перевороту. За брехню агентура брала чималі гроші. В матеріалах слідства вказано, що значна їх частина осідала у кишенях Деркача. От в це можна повірити. Та коли Деркач брав гроші і брехав зимовникам, тоді де він зараз? У Росії чи переховується і від неї? Ми до того, що наступним кроком мало б бути оголошення нардепа у міжнародний розшук. Йдемо далі. 11 січня 2021 року США запровадили санкції проти 7 людей та 4 організацій, які є частиною, пов'язаною з Росією, мережею закордонного впливу. Під санкції потрапили Андрій Деркач, кілька його мільйонів, а також нардеп Олександр Дубінський, котрий, як відомо, не чужий олігархові Ігорю Коломойському. Історія з плівками Деркача тут не для того, щоб вкусити Зеленського, нагадуванням, як у травні 2020-го його оточення ставилося до зливу аудіозаписів з компроматом на попередника. І як підставляло президента, справа в іншому, у причинно-наслідковому зв'язку. Як би суспільство до початку вторгнення Росії побачило, на лаві підсудних людей, пов'язаних з плівками, очевидь, не довело
довелося б зараз розслідувати справу про агентурну мережу, а якщо суспільство не побачить на лаві підсудних усіх причетних до цієї мережі, знову ж таки у нього залишиться питання. Гірше того, Росія любить проводити різні іпсо проти України, розсварюючи наших політиків, де гарантія, що вона не задіє Деркача, який викладе свою версію, хто міг бути зацікавлений у зливі тих орезвісних аудіозаписів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!